чи викладачі мають право отримувати ту заробітну плату, яка передбачена законом. Велика зала Академії музики переповнена на зборах викладачі та студенти. Такою була реакція на звістку про те, що бюджет закладу має дефіцит. А значить, вже другу частину зарплати за квітень педагоги можуть не отримати. На неї не вистачає майже півмільйона гривень. Нас інформують і нам кажуть, що буде нестача. Як нам реагувати? Ми шоковані тим, що відбувається. Це перший такий прикрий випадок, який, на жаль, набуває такого тенденційного характеру. І, безумовно, з цим не можна погоджуватись, адже академія активно розвивається. Основні статті витрат – зарплати, стипендії, енергоносії. У бюджеті не вистачає приблизно 8 мільйонів гривень. Така ситуація склалася вперше за всі роки існування закладу, констатує ректор Дніпровської академії музики. Чому так склалось? Нам ніхто не пояснив. Вперше в житті 42 роки перший руководитель, вперше не знаю. Я стикнувся з цим вперше. Коли не слухають тебе і все. По бюджету порівняти прошлий рік і цей. Його неможливо виконати на рівні прошлого, тому що два повищення зарплати. Фінансують Академію музики з обласного бюджету. Начальниця управління культури Наталія Першина каже, стипендії виплачуються в повному обсязі, заборгованостей із зарплати в закладі немає, розглядається питання виплати її за квітень. Та підкреслює, бюджет на нинішній рік затверджено минулоріч. Його коригування – звичайний робочий процес. Ми очікуємо отримати обґрунтовані пропозиції від закладу. Ми їх розглянемо і, відповідно, буде вирішуватися питання щодо надання фінансування на виплату другої частини заробітної плати за квітень місяць. Відповідей стосовно того, що ми не будемо фінансувати, фінансування зупиняється, такого взагалі не було, не розглядалось. На думку начальниці обласного управління культури, в академії зі зборами поспішили. Сьогодні бюджет – це дуже складне питання, тому що коштів у нас дійсно не вистачає, а в країні загалом через воєнний стан. І тому дійсно кожна копійка, яка витрачається з обласного бюджету, вона повинна бути обґрунтована, вона повинна бути доведена. 30 квітня збереться комісія обласної ради з питань культури та духовності. На ній розглядатимуть вимоги колективу академії, дофінансування фонду заробітної плати та зміна розпорядника коштів. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».